молоді – нова еліта нації. Одноіменний міжнародний молодіжний форум стартував на Прикарпатті. Його започаткувала конференція, присвячена розвиткові туризму. Головна мета – формування правильного майбутнього молоді у сфері освіти. Також обмін досвідом між всеукраїнськими громадськими організаціями та закордонними колегами щодо рекреаційного розвитку області і міжнародного туризму. Сьогодні до нас зареєстровано, завітало вже на даний етап 20 областей України та Автономна Республіка Крим. Дві країни будуть представлені на форумі – це Польща і Білорусія. Сьогодні в нас одна із секцій туризм, туризм в Україні, міжнародний туризм, туризм для молоді, яким він повинен бути. У рамках презентації Прикарпаття розповідали про туристичні можливості свого регіону. У свою чергу представники різних областей України та закордонні гості інформували про особливості своїх місцевостей. Є бажання поділитися досвідом в сфері релігійного туризму, релігійних освітніх релігійних програм, найбільших з'їздів молоді світу, це, зокрема, ТЗ, християнський молодіжний захід, молодіжний табір. Ось, не перший раз в такого роду заходів, вже, може, 20-30 об'їздив. Іменно на цьому форумі ми приїхали послухати про туризм в Прикарпатті, тому що у нас він доволі розвит, у нас багато їздять к вам в Карпати, і ми би хотіли співпрацювати. Возіть нашу молодіжку. Шалених темпів туристичного розвитку набуває Івано-Франківська область, кажуть представники молодіжного форуму. Як доказ озвучили статистичні дані – майже 1 мільйон туристів щороку. Їх приваблює помірні ціни та відпочинок. Відпочинок в сільських садибах з помірними цінами, які, причому, літом проводять різноманітні акції. Наприклад, якщо молодь долучається до прибирання туристичних об'єктів гір, річок, то деякі садиби, наприклад, на Ярмільчанщині, пропонують безкоштовне проживання. Плюс, завдяки своїм промаркованим маршрутам, яких є понад 800, ми можемо говорити про недорогий відпочинок для людей, які люблять піші походи. У рамках кількаденного заходу молодь дізнається про навчання та походження практики за кордоном. Також обговорять технології комунікації, роботу в соціальних мережах, молодіжні телевізійні проекти. Учасники форуму візьмуть участь у різноманітних культурних заходах. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.